Фотовиставка на площі та в приміщенні обласної державної адміністрації, паперові янголи і нагородження учасників Революції Гідності. В Чернівцях шанували пам'ять героїв Небесної Сотні. На локаціях побувала і наша знімальна група. З нагоди 6-ї річниці загибелі героїв Небесної Сотні в Чернівцях вшановували пам'ять тих, хто став вагомою причиною не припиняти боротьбу за Україну. На центральній площі та в приміщенні обласної державної адміністрації відкрили виставку світлин, на яких відображені миті Революції Гідності на Буковині та в Києві. Це була моя ідея, особисто моя ідея була фотовиставку влаштувати і там, і тут. Але тут для чого? Для того, щоб наша влада нова, дуже багато прийшли, які не знають, що таке Революція Гідності, що таке, скільки людей загинуло, скільки людей віддало свого життя на сході України. От. І ми тому ми поставили, щоб вони бачили за рахунок людей, яких вони тут сидять у цих провладних кабінетах. Учасниця Євромайдану і зараз не стоїть осторонь. Вона влаштовує різноманітні заходи задля незабуття історичних подій. Сьогодні обов'язково нам слід відзначити таку трагічну дату для нашого народу, тому що вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні – це наш прямий обов'язок, і не забувати про них жодної хвилини, особливо в такий час. В Чернівецькій обласній державній адміністрації учасники подій Революції Гідності отримали відзнаки та подяки. Один з творців тогочасної історії, Іван Попадзюк, пригадує, як вперше з друзями приїхав до Києва відстоювати країну на Майдані. Коли ми зайшли на вокзальний, в метро, почали спускатися на ескалаторі, я крикнув просто «Слава Україні!». Все метро відгукнулося «Героям слава!», і це піднімало дух усім, і таким чином ми не боялися. Скажу вам, нас всіх доганяв Беркут, але саме сумне було, коли вже темнілося, йдеш по вулиці і бачиш, як двірники миють тротуари від крові. Наслідки Революції Гідності він для себе оцінює так. Ні, висновок я зробив один. У 13-му році це була наша революція духовна. Тому що якщо порівняти 2004 рік, то більш матеріально, бо хотіли Ющенка, хотіли, щоб він пенсії стабілізував, економіку. Ми більше хотіли матеріального, того вони так швидко погасли. Але ця духовна революція – ні. Треба враховувати, що ми були сильні на Майдані завдяки священникам. Також на центральній площі відбулася тиха акція «Ангели пам'яті». Усі охочі принесли до стіни пам'яті вирізаних з паперу янголів на честь загиблих героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Вирізали, сиділи. Як довго? Ну, зібрались після пар, повирізали та й прийшли повісити в честь. Для вас це якийсь міст, щось ви знаєте про ці події? Я розумію, що в країні дуже складна ситуація, і люди, які такі ж, як і я, навіть старше, навіть молодше буває, просто йшли і захищали країну. З внучкою от ми зробили такі. Бо, звичайно, такий день, знаєте, душа болить, от, і все це згадуєш, і суцільне. Тоді плач був, дивились, як ці хлопці гинули, і це, не знаю, це дійсно якийсь відлік новий часу. Тетяна Таран, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».